02.06 пройшло 35-те засідання Округлого стола русинів Словакії Музею русинської культури в Пряшові. Остальні учасники були онлайн. І ще одне село на Словаку вже має таблицю язикових карпатських русинів. Іванікі Базилович родився 6 июня 1742 года, село Гливища, Жупа Унг, Мадярське королівство, перший карпаторусинський історик, ігумен Мукачівського монастиря. Від 6 июня 2023 року руснаки Сербії мають нову хишку, де завод за культуру воєводинських руснаців буде мати 240 метрів квадратних. 06.06 на Вроцлавському університеті, а 07.06 у Лігниці пройшла бесіда із професором Павлом Робертом Магочієм про його авторську публікацію. 11 июня карпатські русини Словакії празднують День руснаків на словенську. Президентка Словацької Республіки Зузана Чапутова нащепила фольклорний ансамбль рутені у Братиславі, де поздоровила карпатських русинів Словакії із їх національним святом. 11.06.2023 у Пряшівському університеті відкрили 11-й річник студіум Карпату Рутенорум Міжнародної літньої школи русинського язика і культури. Із 09 по 10.06 пройшов 50-й Петровський дзвон – центральна маніфестація культури руснаків Хорватської Республіки. 11.06 пройшов хресний хід Межлабірці Красний Брід. 11.06 у штаті Нью-Йорк, Рідж Роуд Парк, пройшов Лемківський пікнік 2023. 12.06 у Чеському домі відбулося празднування Дня русинів Словакії. Свято торжественно відкрили посол Чеської Республіки на Словаках Рудольф Їдрак та уповноважений влади Словацької Республіки про народності меншини Ласло Буковський і председа Округлого стола русинів Словакії Петро Штефаняк. Фонд наукової бібліотеки УЖНУ поповнився новинками «Русинські співанки» і альманах днешньої русинської літератури за 2019-2021 годи, котрі подарили Юрій Шипович, голова общественної організації Русинський культурологічний клуб, і Михайло Зан, член общественної організації Русинський культурологічний клуб, кандидат історичних наук, доцент кафедри політології і державного управління Ужгородського національного університету. Відбувся кулінарний конкурс, котрий організувала Русинська національна самосправа у городі Кішварда на Мадярах. Гратулуємо вшитких випускників 11-ї літньої школи русинського язика і культури студіум Карпату Рутенорум 2023.